Курсує соціальне таксі безкоштовно Хмельницькою громадою, розповідає менеджерка проєкту «Соціальне таксі» Наталія Соколовська. За її словами, люди з інвалідністю можуть здійснити в місяць 16 поїздок. Користується таксі й Микола Вінярський з сином. Повезу, все приїжджає, вчасно все. Добре, воно дуже це хорошо. Так як в мене він не може на візку передвигається. Зараз працює у Хмельницькому 4 машини соціального таксі. Ним користується 200 людей, розповідає Наталія Соколовська, серед яких 25 – внутрішні переселенці. Внутрішні переміщені особи, які мають карту переселенця, так, вони надають цей самий пакет документів, паспорт, код, довідка, МСЕК про інвалідність, але додають ще свою карту переселенця. Таке таксі працює для певних категорій людей, каже Наталія Соколовська. Мають бути люди з інвалідністю першої групи. Воно йде незалежно від виду захворювання, тобто і ті, що самі ходять, і ті, що не ходять, і ті, що на візках. Також є дітки з інвалідністю до 18 років. Є ще винятки для другої групи інвалідності, але має бути програма реабілітації. Авто обладнані ліфтами, розповідає водій соціального таксі Михайло Гордійчук. Мої функції – людину акуратно загрузити, допомогти і загрузитися в автомобіль, зафіксувати, пристібнути, благополучно довести до місця призначення. Ми маємо вже з вечора всі замовлення. І тобто зранку вже виконуємо ці замовлення по порядку, по часу. Фінансується соціальне таксі з міського бюджету, каже Наталія Соколовська. За її словами, в місяць його робота обходиться близько 120 тисяч гривень, залежно від кількості поїздок. До закладів охорони здоров'я саме перше. Це в першу чергу в пріоритеті. До державних структур, такі як ЦНАП, суд, управління праці і пенсійний фонд. За словами Наталії Соколовської, машини для соціального таксі закупили за волонтерські кошти 6 років тому. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.